Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту «Український генеалогічний форум», скорочено УГФ. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск. Сьогодні мова йтиме про події третьої декади грудня 1900 року. 23 грудня, неділя. Генрік Сенкевич святкує 25-річчя своєї літературної творчості. 26 грудня, середа. Бідними та самотніми хворими людьми у Берліні опікується нещодавно заснована благодійна організація, яка доставляє їм додому 7 різних страв у термофорних контейнерах. 27 грудня, четвер. Генерал-лейтенант Гораціо Герберт Кітченер, британський головнокомандувач у Південній Африці, оголошує бурам прокламацію. У ній йдеться про те, що всім бурам, які добровільно здалися, було надано право жити зі своїми родинами в організованих британцями таборах, доки воєнна ситуація не дозволить їм повернутися до своїх поселень. Того ж дня, 27 грудня, Ватикан продовжує для католиків, які проживають за межами Риму, ще на 6 років так званий «Святий рік». Він має також назву «Ювілейний рік». В такі роки Папа Римський надає віруючим індульгенцію. Раніше «Святий рік» проголошувався раз на 50 років. Пізніше цей період зменшився до 25. 29 грудня – субота. У Парижі знову відкривається театр комедії «Францес». Він згорів 8 березня та був відбудований. Того ж дня, 29 грудня, міністр культури Прусії Конрад Штут видає указ про проведення медичних експериментів на людях. 21 грудня, п'ятниця. Міністр фінансів Італії Джуліо Рубіні йде у відставку після того, як комісія з питань бюджету відклала на невизначений термін поданий ним проект реорганізації грошового обігу. 22 грудня, субота. З нагоди смерті прусського фельдмаршала графа Леонгарда фон Блюменталя, який помер у віці 90 років, кайзер Вільгельм II видав указ про те, що офіцери мають дотримуватися восьмиденного трауру. Стрілецькому полку номер 36, командиром якого був Блюменталь, присвоєно його ім'я. 31 грудня, понеділок. Китайський солдат, який 20 червня вбив німецького посла в Китаї Клеменса Фрайхера фон Кетелера, був страчений у Пекіні. 27 грудня, четвер. Китайський суд протестує проти зруйнування форту у місті Таку та допуску війська колоніальних держав до охорони посольства. 31 грудня, понеділок. У західно-сибірському місті Томську урочисто відкрито перший у Сибіру політехнічний інститут. 28 грудня, п'ятниця. Міністр закордонних справ Італії Еміліо Маркезе Вісконті Веноста пояснює в Сенаті в Римі, що Італія не веде авантюристської політики в Китаї, а дбає про інтереси держави та її членів. 29 грудня, субота. На конференції в Штутгарті Комітет асоціації Шиллера вирішив реалізувати відзначений нагородою проект архітектурної групи за проект архіву Шиллера в Марбаху. Відкриття будівлі заплановане на літо 1902 року. 30 грудня, неділя. Гораціо Герберт Кітченер, британський головнокомандувач у Південній Африці, оголосив, що британський пост у Гельвеції, позиція на залізниці від Мача до Дорпа до Ліденбурга, була захоплена бурами. 50 англійців було вбито або поранено, а 200 потрапили в полон. 31 грудня, понеділок. В Австро-Угорській імперії проводиться перепис населення. Зараз в країні проживає 26 мільйонів 107 тисяч жителів, що на 9,3% більше, ніж згідно з останнім переписом 1890 року. 24 грудня, понеділок. У Лейпцигу виходить друком перший номер газети «Іскра». Це є партійний орган російських соціал-демократів, які проживали на еміграції.